«Надія на нове життя» – назва одного з проєктів, який подали на конкурс бюджету громадських ініціатив Мукачівської міської ОТГ-2021. Наталія Кузан, авторка проєкту, розповідає, на меті мають побудувати притулок для безхатьків та одиноких людей. Ідея зародилася ще у березні, адже саме тоді небайдужі містяни вирішили усіма силами допомагати тим, хто проживає на вулиці. Ідея сама ще в нас зародилася в березні місяці, тоді, коли почався карантин. Це була спочатку така якби акція, такого можливо милосердя. Після того, як ми просто задумалися, що багато людей, які в нас живуть на вулиці, тобто безхатченки, які якимось чином проживають і харчуються, їм допомагають люди пересічні, тобто громадяни, які проходять і надають їм їжу. Ну, ми через соціальні мережі звернулися до мешканців Мукачева з проханням допомоги. Тобто баба Галя, багато хто її знає, дав, вона в такому розпачі, в сльозах, допоможіть мені, будь ласка. І потихеньку це все закрутилося. Коли почули про можливість надання соціального проекту на конкурс громадських ініціатив Мукачівської ОТГ, часу не гаяли. Зареєстрували одразу два проекти. Один проект маленький – це на харчування для таких людей, а другий проект – це великий, тобто він включає в себе такий осередок, притулок, де ті люди тимчасово зможуть проживати, адаптуватися, змінюватися, проходити деякі такі психологічні, медичні допомоги, тобто щоб вони могли змінюватися і потихеньку вливатися в нашу спільноту, щоб вони могли працювати, жити. Вартість проектів – 300 та 800 тисяч гривень відповідно. Маленькі ми подали на питання, там буде 20 чоловік зможе питатися. Вони можуть отримати і на обід, і вечором питання. Більший проект це 800 тисяч, це будуть закуповуватися вагончики, ну, кровати, кухня, стиральні машинки, білье постільне, ну, все буде нове. Локація притулку – попередньо площа, де знаходиться колишній м'ясокомбінат у Мукачеві. Притулок планують зробити у вигляді вагончиків. Чому вагончики? Тому що, якщо що, можна локацію міняти. Тобто не тільки в одному місці, а можна поставити їх в інше місце в місті. На тому місці, де буде цей проєкт, там вони будуть і питатися, вони зможуть там постирати собі речі, постричися. Вони зможуть там переспати, да? І от для того, щоб вони по місту ходили чисті і опрятні, щоб вони могли зайти в магазин, купити собі хоча б простої води. Причетні до створення проекту запевняють, людей, які через складні життєві обставини опинилися на вулиці у Мукачеві, багато. І більшість із них з нетерпінням чекають на цей притулок, адже це не просто місце для проживання, а допомога, яка повинна спонукати цих людей знову ставати на ноги і намагатися змінити своє життя. Эти люди, которых мы кормим, они действительно тоже хотят меняться, у каждого своя история. Кто-то был бизнесменом, у кого-то забрали квартиру, банк, кто-то, ну, есть такие люди, которые выгнали из дома. Мы готовы этим людям еще помогать в каком плане? Устроиться на работу. То есть эти люди, они реально хотят работать, хотят меняться, но, к сожалению, нету шансу у них, тому що от в такій житті живуть. Голосування у конкурсі бюджету громадських ініціатив Мукачівської міської ОТГ-2021 відбудеться вже у вересні.